Політична сила, партія Ігоря Колихаєва «Нам тут жити» провела свій третій з'їзд. На порядку денному – обрання кандидата на проміжні вибори до Верховної Ради України по 184-му округу. В роботі взяли участь 81 делегат. Третій з'їзд політичної партії, партія Ігоря Колихаєва «Нам тут жити» оголошую відкритим. Першим слово взяв почесний лідер партії Ігор Колихаєв. Він наголосив, на сьогодні їх політична сила має найбільшу кількість представників на всіх рівнях місцевої влади на Херсонщині. А це більше 200 успішних людей, підприємців, аграріїв, освітян, лідерів думок та висококваліфікованих фахівців. За останні 3 роки ми провели 3 успішних збирательних кампанії. Ідея нашої партії, наші підходи по розвитку регіону знайшли відклик у всіх жителів нашої Херсонщини. Ми не повинні придати довір'я наших избирателей. Сейчас это выборы всей Херсонщины. Нам необходим этот представитель в Верховной Раде, чтобы он защищал идеи и идеологии наших всех громад. Он должен слышать людей, и он должен работать для людей и ради людей. Під час з'їзду кандидатом у народні депутати України від політичної партії партія Ігоря Колихаєва «Нам тут жити» було запропоновано Геннадія Лагуту. Дану пропозицію делегати підтримали одноголосно. Я знаю Геннадия Лагута достаточно давно. Мы с ним шли по 184-му округу. Это действительно человек-боец, тот, который может довести начатое от начала до конца. Это человек слова и дела. Это достаточно серьезная ответственность. Добрый путь, с добрыми намерениями, с чистой душой и с Божьей благодатью. Только вперед. Сегодня у меня очень волнительный день. Еще год назад я и не мог себе представить, что я могу быть кандидатом на довыборов по 184-му округу вместо Игоря Колыхаева. Я благодарен партии Игоря Колыхаева «Нам тут жити», благодарен нашей всей команде, всем коллегам, друзьям, что они доверили мне быть кандидатом. И я хочу с уверенностью сказать, я вас не подведу. Чому обрали кандидатуру Геннадія Лагути? Ця людина знає усю проблематику 184-го округу, всю проблематику Херсонської області. І я цій людині дуже довіряю. І він отримав підтримку не тільки від мене, а від всієї нашої партії і від всієї нашої громади. Геннадій Лагута – саме та людина, яка зможе гідно представляти та захищати інтереси нашого регіону в парламенті, переконані представники команди «Нам тут жити». Наш кандидат Геннадій Миколаївич Лагута, я думаю, найкращий, кого ми можемо сьогодні представити людям. Тому що на сьогоднішній день він як політик показав себе з позитивної сторони, дає слово, тримає його, виконує свої обіцянки. Я підтримую Геннадія Лагуту, тому що ми з ними знайомі з 2017 року. За цей час він працював директором благодійного фонду Ігоря Колихаєва. І та співпраця, яка розпочалася в нашій громаді саме з благодійним фондом, вона мала певні успіхи. Депутат, який представляє наші території, повинен знати, чим живе територія, як вплинуть законодавчі акти, які приймаються вже в Києві, на наші території. Під час партійного з'їзду Геннадій Лагута представив основні принципи своєї передвиборчої програми, мета якої – перетворити Херсонщину на успішний регіон з високими показниками соціально-економічного розвитку. Гадаю, що набутий досвід дозволяє мені працювати на більш відповідальному рівні, а саме представляти інтереси 184-го округу та всієї Херсонщини у Верховній Раді. Переможемо разом, бо нам тут жити –